почему вы воюете? О, странное у тебя питание, чувак. Так. Чего? Та бо ти сказав, що ти за мир в усім світі. Чого ти вийшов з зброєю в руках воювати? Скажи мені. Якщо ти так любиш мир. Наші хлопці вийшли, хлопці, чоловіки, дівчата вийшли воювати за те, щоб всі інші люди, які люблять Україну і хочуть жити в Україні, могли спокійно спати. А ви, чмошники, прийшли і робите тут таке? Це ти кажеш, я за мир у всьому світі. Я вернувся, добре, Саш. Так, я подумаю, що ти скажеш. Боже, що ви хочете від мене? Так що, буде якесь продовження цієї історії чи ні? Павел, чи як тебе там звати? Я не хочу ще спати. Все нормально. Знаете, я скажу так, сможешь ли победить, вы ждете, потому победа только может быть за Украиной, конечно, за Украину. Ну, за сильной страной, ну вот, за Украину, типа, блин. Все нормально. О, hello. Ай. Дякую. Ну так, серйозно, Павло, я не знаю, як до тебе звертатися. Ти такий прям люблю мир у всьому світі. Чого ти став воювати? Дякую. Саша, дякую. Ні, стікав. На вас ніхто не нападав. Чого ти такий правильний? Стоїш, що дійсно ти там воюєш, а не сидиш в себе десь на дивані. І пишеш з себе з дивану це все. Скажи, чого ти взяв автомат і пішов воювати? Дякую. Просто інтереси другі. Так, дякую, дякую велике. Інтереси, блін, мир у всьому світі, це значить ніякої війни. Якого ти встав і пішов воювати? Мені насрати, що він там любив, які мотоцикли, все. Ні. Чекайте. Я щось. Тіктанчики, хіба би так. Дякую, за що, дякую. Так. Дякую за трояндочки, бо я не знаю, чи сказала в кінці. Я отримую школу, не звертайте увагу, так. Да. Чувак собі зігрався, походу. Буде продовження цієї історії, чи ні? Ні, самі цікаво. Hello. Зайти подивитися, що ж то там за Павло такий. Ні-ні-ні, не блокуй. Ні, Павло, не блокуй. Не блокуй. Мені цікаво. Блін, я його не йду. Вже знати, яку область не можна. Моє обходу біда, то напевно, що замок. Бляха-муха, я тільки почала общатися.
Повертайся, поговоримо, ти ж хотів общатися. Ми пожартували, не обіжайся, все буде добре. Все? Обідно. Аж неінтересно, я думала, буде продовження. Я знаю, що він з Донецька. Не видно моїх сообщень. Ти писав і не пройшло. Бляха, теж тік-так поняв. Ой, що таке. Але обідно, я хотіла прочитати. Ти пиши по слову. Я дочекаюся. Паріньок, дивися, Павел, у тебе не вірила. Давай, докажи, що ти можеш. Я з Донецька. І що, на чиєму ви боці? Я ж сподіваюся, що є ще адекватні люди в Донецьку. Так. Павло, та що, будемо писати по одним слові? Я все докупи складу. Я прочитаю все, що ти напишеш. Але диви, як чітко розумію українську, значить, не все так плохо. Павло, я всю ніч не буду спати, дочекаюся. Ні, ладно, це я пошутила. Він, походу, пішов, а не є. Я вже хотіла плакати, що пішов. Скуфну. Ми його втрачаємо. Та я бачу, що треба робити. Ти ігноріш? Ні, я просто не бачу повідомлення. Якщо я не відповідаю, то я не бачу повідомлення. Крошка. Народ, майте совість, не називайте мене так. А я пишу, а то нема. Я тобі кажу, по одним словом випиши. Даже тік-ток не хочеться бред слухати. Для кого? Не знаю, пиши по одному слову. Тік-ток не пропускає. Що я зроблю? Але я дуже хочу це побачити. Юля мене звати.